Всім привіт! Сьогодні у нас коротенький відеоогляд ось такого вентилятора для жорсткого диска від компанії Titan. Моделька TTS HD12TB. Звичайно, в сучасних реаліях, коли всі переходять на SSD, це може і не знадобиться. У мене самого в системнику стоїть SSD на 240 ГБ. Але для зберігання файлів і встановлення програм я придбав собі Seagate жорсткий диск на 2 ТБ і в комплекті до нього придбав ось такий кулер. У мене системник самий простенький. Там знаходиться всього-навсього один кулер на охолодження, який розташований ззаді і працює на виду. Тому для більш кращого охолодження жорсткого диска бажано мати ось такий вентилятор. Якщо у вас, звичайно, системник типу ігрового, де знаходиться по 6 або й більше вентиляторів, то це вам зовсім не потрібне. Давайте зараз його звідси дістанемо. В комплекті у нас вже йдуть 4 болтика для кріплення. Ну і сам кулер. Із роз'ємом Molex. Роз'єм подвійний, відповідно можна підключати і так, і так. Живлення кулера 12 вольт. Його особливість від інших кулерів, що тут вентилятор на шарикоподшипниках. У мене вже стоїть на одному із жорстких дисків аналогічний вентилятор, але трішки дешевший. Там моторчик не на шарикоподшипнику, а на втулочці. І його доводиться раз у півроку змащувати, тому що він починає гудіти. А на шарикоподшипнику ви його поставите і, можна сказати, практично весь срок служби ви про нього і не згадуватимете. Кулер призначений для встановлення на жорсткі диски. Формат фактора 3,5 дюйми. Діаметр самого вентилятора 60 мм. Встановлюється він на жорсткий диск іззаді на 4 болтики. Тим самим ви забезпечуєте охолодження електроніки на платі і електродвигуна. Рекомендую все-таки встановлювати такі кулера, тому що якщо у вас недостатнє охолодження, то цим ви забезпечите надійне охолодження жорсткого диску і тим самим продовжите його срок служби. Ну а зараз я його спробую підключити до блока живлення 12 вольт. Заразом перевіримо, чи він хоч працює. Так, червоний плюс, чорний мінус. Ну що ж, працює тихенько, повітряний потік достатньо сильний, охолодження буде просто відмінне. Ну що ж, на цьому відеоогляд завершено. Якщо у вас є жорсткі диски, рекомендую такий вентилятор для покупки, тим самим ви продовжите життя своєму диску на рік або найбільше. І не скупіться, коли купляєте кулера до комп'ютера, купляйте на шарикоподшипниках. Вони служать набагато довше і з ними немає ніяких проблем. У мене на процесорі кулер на шарикоподшипнику, він уже років 8-9, і я про нього не згадую. А всі інші кулера на втулках, і їх доводиться раз на півроку перемазувати, тому що комп'ютер працює практично цілодобово. І вони довго не ходять. На цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі.